Хойнікі, Брагін, Будакашальова, Ветка, Добруш і тепер Єльск. Сьогодні акція «Моєї країни» пройде во всіх районних центрах Гомельської області. Причому ні в одному місті вона не подобна на інші. Усюди свої місцеві особливості. У Єльську упор зробили на регіональну культуру і запросили на акцію як народних майстров, так і господарів агросядіб, які визначаються нестандартними підходами у праці. Урешті усе це візитна картка району, об якій є підстава нагадати ще раз. Обов'язкові удільники акції – громадські організації. У тим ліку їх районні відділення. У кожного своя програма. Але одна задача – притягнути людей до реалізації корисних справ. Починаючи від звичайних написаних на папері пожеданню своєї країні на кшталт «Спокою і міру без війни» та доброчинні акції по збору сродків. Для лічення ракового захворювання у місцевої жихарки необхідно зібрати каля 42 тисяч доларів. До оказання допомоги долучився літерально увесь район. Ми всіми організаціями збираємо, где-то на масове мероприятие виходимо, надо помочь. Девочки 22 года всего лишь. И мы просим всех, кто неравнодушен к чужой беде, пожалуйста, откликнитесь и помогите. Одно з центральних мероприємств акції «Моєї країни» – концертні номери. На сцені як місцеві таленти, на недохоп яких у Єльському районі ніколи не скарділися, так і гомельські виконавці. Діти і дорослі – лауреати обласних, республіканських і міжнародних конкурсів. Дует «Нібаян Стайл» тримає увагу глядачів на протягу усього виступлення. До цього інструменту у жихару Єльську увогулі особливі відносини. З 2000 року по ініціативі Гомельського облвиконкама і Єльського райвиконкама тут проводиться фестиваль «Грай гармонію», який літось пройшов уже у 9-й раз. А тому гармонії баяни на Полесі вельми популярні, як, до речі, і увогулі на Гомельщині. Є можливість показати баян в різних направленнях, совершенно. Как и в классике, да, в современной обработке классику играть, также и какие-то народные вещи играть в современной обработке. І це цікаво як пожилим людям, так і молодежі. Стати удільником акції «Моєї країни» може кожен. Урешті, любіть і поважати свою родину, почуття від серця. 17 червня естафету приймуть житковичі. Олег Сінцюров, Марина Джала, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель» з Єльська.